Рівно. Правіше. Правіше ще. Сапер і оператор безпілотного літального апарату Анастасія говорить, що допомагає керувати рухом машини з розмінування. Моя задача – коригувати напрямок руху бажини, щоб проходи були рівні, ну, а також, щоб не було проміжків між проходами. Керівник групи гуманітарного розмінування Юрій Педопригора розповідає, що на ділянці працюють системи механізованого розмінування словацького виробництва. Машини керуються дистанційно. Оператор знаходиться на відстані не менше 100 метрів за захисним екраном. Використовуються два варіанти робочих навісних знарядь, каже керівник групи. Це так звані ціпаки, молотки на ціпках, і є такий орган, як робочий фреза. Тобто, в залежності від ґрунту, його твердості та інших показників, ми використовуємо один чи другий навісний елемент. На цьому полі, каже Юрій, ґрунт доволі м'який. Застосовують ціпаки. Вони дістають на глибину 25 сантиметрів. Вибухонебезпечні предмети або підриваються, або фізично руйнуються. Така машина, розповів фахівець, здатна витримати до 5 вибухів транспортних мін. Їх раніше називали протитанковими. Проти піхотні міни ця машина лузгає як насіння. Підприємство підписало меморандум з начальником Миколаївської обласної військової адміністрації. Центр протимінної діяльності відрядив їх саме сюди, говорить керівник департаменту нетехнічного обстеження та інформування ТОВ «Українські сервіси розмінування» Едуард Драч. Було встановлено, що тут є, на жаль, проблеми з перельотами касетних боєприпасів. Вони знаходяться на цьому місці. Тому було прийнято рішення, що відпрацьовуємо ми механізованим способом. Тобто машини по розмінуванню, це бажане 5+, виїжджають на територію і перевіряють цю територію шляхом перемолення землі на глибині 12-22 сантиметри. Ця ділянка розташована поблизу села Висунськ. Керівник департаменту говорить, що працюють тут, починаючи з розвідки, майже місяць. Понад 7 тисяч гектарів, чверть усієї площі угідь Баштанського лісового господарства, заміновані або забруднені вибухонебезпечними предметами, розповів керівник філії Віталій Курликін. Складність в тому, що де галявини відкриті, скажімо, де немає лісової рослинності, тобто дерев, там набагато простіше працювати саперам, а де площі, які потребують розмінування, де знаходяться лісові насадження, набагато складніше. Тобто там може бути, як вони говорять, сюрпризів дуже багато і неочікуваних. З 15 квітня, каже Едуард Драч, працівники ТОВ «Українські сервіси розмінування» планують почати роботу у районі села Киселівка. Наразі, говорить фахівець, його підприємство виконує роботи на Миколаївщині за власний кошт, але сподіваються на підтримку держави. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.